Від мангалів і воріт до буржуйок для ЗСУ українці незламні, бо разом пришвидшують перемогу. Одні на передовій, інші в тилу. У Дніпрі волонтер Максим з початку березня виготовляє пічки для захисників. Власними силами вже зробив та передав військовим понад 200 різних пічок і зупинятися не збирається. З майстром, який турбується про те, аби наші воїни були у теплі, поговорила наша Вікторія Вахрушина. Ось будемо робити таку пічку. Вона буде маленька, з фреонового балончика. Вона буде для приготування їжі, ножки, дверка. Починаємо виробляти. Так, спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну починається чи не кожен ранок у майстерні волонтера Максима. Виготовляють для ЗСУ буржуйки, аби наші захисники в окопах були у теплі і з гарячою їжею. Тепер вирізаємо дверку до кінця. За фахом Максим зварювальник, тому справа для нього не нова. Раніше виготовляв мангали і ворота, нині набив руку та виготовляє буржуйки. Каже, загалом своїми руками зробив вже понад 200 пічок та відправив їх на передову і волонтерам. Дверка готова, залишається зробити тільки трубу для димохіда. У нас є заготовлені труби. Ми її також розмічаємо. Для старту, каже Максим, використовував власний метал, що лежав без діла. Далі закуповував елементи для пічок власним коштом. Потім виклав пост у соцмережах та отримав відгук від небайдужих людей, які трохи допомогли з матеріалами і коштами. Я матеріал весь закупаю на металобрухтах, на металоприйомках. Також дехто із людей дає листовий метал, ми робимо і квадратні буржуйки. Це різний матеріал абсолютно. Закупається як арматура, так і листовий метал, так і обичні труби, також і бойлери згорівші на металобрухті вони закупляються. Все це потрібно хлопцю для виготовлення різних буржуйок, які зігріють наших захисників холодними вечорами. Є різні, є великі, є маленькі, це є з фреонових балончиків, це є з газових балонів, вони 25-літрові. Буває таке, що можна зробити їх 15 штук маленьких за день. А можна зробити всього 6 великих зробити. Ці великі, вони більше підходять як для опалення, так і приготування їжі. Різний графік у моєму робочому дні виходить. І зранку, і до пізнього вечора Максим майструє. Каже, великим попитом користуються горизонтальні пічки, бо вони багатофункціональні. І захисників зігріють, і їжу їхню підігріють. Та навіть вологе взуття зможуть підсушити. Не забуває майстер тест-драйви для пічок. Перевіряє, як вони горять та яка тепловіддача. Бо якісні обігрівачі, зазначає Максим, послугують хлопцям довше. Така буде довго. Даже не скажу скільки, вона може і 2 роки, і 3 роки прослужити. В неї метал 6 мм, вона дуже компактна, дуже прочна. І ось такого плану дуже багато заказують на даний період на зиму. Та з настанням холодів замовлень, зазначає хлопець, стає все більше. І для покупки матеріалу для буржуйок власним коштом майстра не вистачає. Тому прохає про допомогу. Це може бути як якийсь метал від 2 і вище міліметрів листовий. Так може це якась будь-бочка, яку можна розпустити, щоб вона була не тонкостінна була. І так же саме грошова допомога. Не зайвими будуть і додаткові руки. Так і робота піде скоріше, зазначає майстер. Тож, якщо є можливість, допоможіть волонтеру, донатами або пишіть на сторінку у Фейсбук. Пришвидшимо нашу перемогу разом. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».